свята світати на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Сьогодні я розповім вам про видатну радянську актрису, співачку Клару Михайлівну Румянову. Її всі пам'ятають з дитячого віку. І люди старшого покоління, а також діти. Ні один мультиплікаційний фільм не обійшовся без її голосу. Клара Михайлівна Румянова народилася 8 грудня 1929 року в місті Санкт-Петербургі, колишній Ленінград. Радянська та російська актриса театру, кіно і радіо. Співачка, яка мала пізнаваний характерний високий голос. Відома перш за все роботою із озвучення персонажів понад 300 радянських мультфільмів. Заслужена артистка Росії. Незважаючи на те, що Клара Румянова була дипломованою актрисою в жанрі драми, вона вкрай рідко знімалася в ігровому кіно і в підсумку зробила собі ім'я як актриса озвучування. Клара Румянова, ще будучи десятикласницею, побачила фільм з Любовою Орловою, то твердо вирішила, що стане актрисою. У 1947 році Клара переїхала до Москви і з першої спроби вступила до ДІКу, де навчалася на курси Сергія Герасимова і Тамари Макарової. Під час вступних іспитів у неї вкрали всі гроші, і декілька днів вона голодувала, а під час останнього туру прямо перед приймальною комісією знепритомніла. Герасимов тоді купив їй плитку шоколаду і напоїв гарячим чаєм з хлібом. У дитинстві та юності у Клари був зовсім інший голос, дуже низький альт. Здібності говорити своїм знаменитим дитячим голосом вона набула лише у студентські роки після важкої хвороби. Клара, як і всі студенти в ДІКу, їздила з концертами під Москов'єм і одного разу сильно застудилася та мало не померла від крупозного запалення легенів. Пролежавши в лікарні більше місяця, Клара втратила голос. Продовження навчання у ДІКу опинилася під загрозою. Сергій Герасимов показав її фоніатуру, але той лише розвів руками, пояснивши, що у Клари дуже рідкісні голосові зв'язки, і він не гарантує, що вона зможе нормально займатися вокалом після одужання. Півроку Герасимов заборонив Румяновій розмовляти навіть пошепки, і вони спілкувалися за допомогою записок. Коли голос відновився, то Клара раптом виявила, що може говорити дуже високим голосом, згодом так добре знайомим мільйонам кіноглядачів. У 1953 році вона закінчила Всеросійський державний інститут кінематографії, стала актрисою театру студії кіноактора. Зніматися в кіно почала ще будучи студенткою. Її кінодебют відбувся в епізодичній ролі в фільмі «Сільський лікар». Все того ж Герасимова. Однак і в подальшому Клара грала лише другорядні або епізодичні ролі, ні разу не зігравши головної. Її помітні ролі були в фільмах «Сільський лікар» Олена, «Вони були першими» Варя, «Четверо» медсестра, «Життя спочатку» Зоя, «Воскресіння» Богодуховська, «Час вперед» Лушка, «12 стільців» дружина панотця Федора. Поступово їй всі рідше пропонували ролі, і вона практично перестала зніматися, що, ймовірно, було викликано конфліктом з Іваном Пир'євим. У 1953 році, коли Пир'єв був генеральним директором Мосфільму, він запропонував Кларі головну роль у фільмі, який знімав за власним сценарієм «Випробування вірності». Але Румянова ніколи не любила сентиментальне кіно. І коли в своєму кабінеті Пир'єв дав їй сценарій, Клара, прочитавши його, повернула зі словами, що їй не подобається ні роль, ні сам сценарій, і що картина приречена на провал. Оскільки Пир'єв був тоді відомим режисером, а Румянова лише випускницею в ДІКу, то він явно міг вплинути на її подальшу кар'єру. Так, це чи ні, але десь протягом 6 років, за рік до своєї смерті у 1967 році, Іван Пир'єв зателефонував Рум'янові, вибачився перед нею за свою поведінку. Перший раз свій дитячий голос в озвучці Клара застосувала у все тому ж дебютному фільмі «Сільський лікар», де за сюжетом грала пароділлю.
Поки готувалася сцена, немовля, що мала зображати новонароджена, заснула, і його спочатку довго не могли розбудити. А потім виявилося, що його неможливо змусити заплакати. Тоді Клара заголосилася сама прямо на майданчику озвучити сцену. Вона так натурально зобразила дитячий плач, що дитина прокинулася і нарешті заплакала. Але Сергій Герасимов, ймовірно, включив до фільму саме запис «Голос Клари». Після цього Рум'янова негласно прославилася на весь Мосфільм, як актриса здатна кричати будь-яким дитячим голосом. Тому ще до простою вона поєднувала зйомки в кіно з роботою в озвучуванні, де її голосом найчастіше говорили самі маленькі діти. Тоді ж її стали надходити перші запрошення з кіностудії «Сузмультфільм», але Клара їх відкинула, вважаючи, що її акторський потенціал вище того, щоб озвучувати мультфільми. Однак рідкісні запрошення до ігрового кіно у кінцевому підсумку змусили її погодитися. Дебютом Клари Рум'янової в анімації став мультфільм «Чудесний сад» 62-го року. Поступово в цей період Клара стала все більш активно співпрацювати з Союзмультфільмом. І в результаті в той період, коли її зовсім перестали знімати, вона набула великої популярності як актриса озвучування. Також вона записувалася на радіо і виступала на естраді з дитячими піснями та романсами. Клара Рум'янова стала єдиною радянською актрисою, відзначеною почесним званням заслужена РСФСР за роботу мультиплікації. Незважаючи на це, вона дуже переживала через те, що не грала в живому кіно, тому що завжди вважала себе драматичною актрисою. Після розпаду Радянського Союзу і початку економічної кризи Клара Рум'янова, як і багато акторів, поступово залишилася без роботи. В театрі кіноактора вона потрапила під скорочення і лише зрідка брала участь у записи аудіоказок та аудіоконцертів та постановці радіоп'єс. Однак навіть цей період вона демонструвала тверду розбірливість. Генеральний директор студії Vox Records Віктор Трухан згадував, що Клара Рум'янова принципово відмовлялася записуватися для аудіореклами. Не маючи роботи, написала декілька п'єс. Також у 2000 році вона випустила книгу «Ім'я мені – жінка». Авторський збірник написаних нею п'єс про значні жіночі персонажі російської історії Надії Дурової, Катерини Дашкової, Євдокії Ростопчиної, за який отримала Пушкінську медаль. Клара негативно висловлювалась про Горбачовську перебудову, розпад Радянського Союзу і політику президента Бориса Єльцина. Вона до кінця життя залишилася переконаною прихильницею комунізму. Клара Рум'янова померла на 75-му році життя 18 вересня 2004 року в Москві від раку молочної залози. Вона до останнього відмовлялася лікуватися загальнодоступними засобами і лікувалася своїми силами. В останній рік життя перебувала під наглядом колишньої актриси Ольги Гобзєвої, яка відправляла до неї додому патронажних черниць. Рум'янова не залишила після себе ніякого заповіту, але генеральний директор гільдії акторів кіно Росії Валерія Гущина, яка була в числі тих, хто займався її похоронами, знайшла серед її речей записку, в якій Клара попросила її поховати саме на Донському кладовищі, тому що там похована її мати. На похоронах, крім Гущиної, був присутній лише актор Микола Бурляєв. Особисте життя акторки не склалося. Перша Клара Рум'янова вийшла заміж у 16 років за одного молодого піаніста. Цей шлюб протримався всього 3 місяці і розпався. Коли Рум'янова зібралася вступати до вдіку, чоловік поставив умову – або він, або кіно. Після чого Клара остаточно розірвала з ним всі стосунки, але до того моменту вона вже була на другому місяці вагітності, бо та й від батьків зробила підпільний аборт, який негативно позначився на її здоров'я, привівши до безпліддя. У вдіку на першому курсі в Клару закохався однокурсник Микола Рибников. При цьому він абсолютно не звертав тоді уваги на свою іншу однокурсницю Аллу Ларіонову. Другим чоловіком Рум'янової став актор Анатолій Чемодуров,
відомою ролью Сергія Левашова в фільмі «Молода гвардія». У 60-ті роки Рум'янова стала активно співпрацювати зі своїм мультфільмом, тоді як Чемодуров став незатребуваним і почав пити. Коли він остаточно опустився до того, що дружина змушена була визволяти його з міліції і лікувати від запоїв, Клайра не витримала. І в 1973 році вони розлучилися. Рум'янова залишила чоловікові все – кооперативну квартиру, машину, меблі. Третім чоловіком актриси став капітан далекоплавання. Цей шлюб протримався менше 5 років. В результаті аж до самої смерті актриса жила самотньо. А в нашій програмі «Мелодії нашої пам'яті» як згадка про цю знамениту актрису Клару Рум'янову прозвучать дві пісні у виконанні, пробачте, три пісні у виконанні Клари Рум'янової. Це в основному пісні із мультипликаційних фільмів «Білі кораблики», а також пісню «Шаїнського облака» або «Хмарки» і «Посмішка» також Володимира Шаїнського. А я на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Надіюсь і думаю, що ця програма вам надала багато чого, спогадів і приємних відпочинків. А я з вами прощаюся. К нам издалека.
лодки, белые кораблики, это облака. Белые кораблики, белые кораблики, это облака. Начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. А
от улыбки станет всем теплей. И слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле, будто лампочки включаются улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река.